була мужність козацька, що грудьми на вогонь. У Тернополі відзначають Всеукраїнський день працівників культури і майстрів народного мистецтва. Співак Іван Веспінський виконує пісню «Пам'ятаймо героїв». Композиція, котра повинна звучати в сьогоднішній день, кожного разу на всіх святах. І в такий спосіб ми зобов'язані вшановувати тих героїв, наші Збройні Сили України, найкращі сили України, котрі боронять нашу рідну землю. І завдяки їм ми сьогодні можемо, бодай скромно, але відсвяткувати День працівника культури. Юлія Сушко і Богдан Нікітюк грають Соломію Крушельницьку і Богдана Лепкого. Вони гуляють вулицями і спілкуються з тернополянами. Це також один з елементів імпрези «Мистецький бій за Україну». Сьогодні ми даємо змогу людям з нами сфотографуватися, поринути в історію цієї епохи. Фотографується з акторами тернополянка Ірина Болтова. Сьогодні День культури, а Соломія – це наш представник культурний, культурна спадщина наша. Через те, ну, а як можна було не сфотографуватися і не зреагувати, і не прийти сьогодні на це свято? Під час заходу збирають гроші для захисників України, розповіла директорка обласного департаменту культури Світлана Байталюк. Ми збираємо кошти на придбання безпілотника «Валькірія» для нашої 44-ї бригади. І вже 100 тисяч, я знаю, що є зібрано. І ми сьогодні, завтра і впродовж інших днів ми проводимо збір коштів. Разом з тим установи культури обласного підпорядкування, департамент культури та туризму перераховують одноденний заробіток на потреби, на придбання цього безпілотника. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.